Мы приехали из Донецкой области, из города Славянска. То понимаем, что, возможно, мы уже здесь на достаточно долгий период, поэтому хотелось бы немножечко узнать об этом городе, что нас окружает, где мы живем. Я вчитель історії географії і розцінив для себе як таку крутезну можливість підтримати свою кваліфікацію. Ми спробуємо познайомити її з містом і так, щоб Кривий Ріг став хоч трошечки рідним. Я така рада, що ви в неділю встали набагато раніше, ніж 9 ранку, для того, щоб долучитися до чогось хорошого, збагатити свої знання про наше місто, про місто, в якому ви живете. Все, тепер офіційно поїхали. Сьогодні буде така у нас комплексна, не тільки екологічна, да, екскурсія, але й комплексна екскурсія з вивчення різних аспектів міста. Це такий ф'южн природних стихій, які, по суті, формують природу нашої місцевості, да, історію, культуру і навіть промисловість. Найширшою частиною міста є 20 кілометрів ширина. Ми, в принципі, зараз з вами їдемо по найширшій його частині. І це, в принципі, таке історичне ядро міста. Першою точкою нашої екскурсії – це геологічна пам'ятка природи, скелі Модру. Мальовнича місцевість, але така гірська, дуже багато схилів. Це місце створене природою. Це проєкт, ініційований першим криворізьким медіа. Він називається «Історичне літо» і в рамках цього великого проєкту зараз проводиться екскурсія «Пізнати Кривий Ріг». Ми з вами на скелях Модру. Далі ми підемо на Карачуни, познайомимо нових криворіжців і наших місцевих криворіжців з незнаними досі територіями для них. Ми приїхали з Донецької області, з міста Слов'янська. Ми вже другий рік живемо в Кривому Розі і, відповідно, хотілося б немножечко узнати об этом городе, що нас окружає, де ми живемо, тому що розуміємо, що, возможно, ми вже здесь на достатньо довгий період, тому буде цікаво. Ці скелі – це є виходи кристалічного фундаменту на поверхню. Це найдревніші породи на планеті Земля. Поначалу, коли ми приїхали сюди, нам казалось, що такий промишлений, грязний город. Нам казалось, що пересидимо і поїдемо додому, у нас там все добре, ліса в округі, все клас. Вот. Но сейчас уже понимаем, что достаточно долгий период здесь задержимся, поэтому понимаем, что здесь не так все, как казалось поначалу, что есть очень много природных таких источников, где можно провести время на природе, и даже несмотря на то, что много промышленности, все равно есть такие уголочки, куда можно поехать с детьми, подышать воздухом, это красиво увидеть. Ну и на противоположном боці ж знаходиться перший кар'єр в 20-х роках. Анонс побачив через Facebook. Я вчитель історії географії і розцінив для себе як таку крутезну можливість підтримати свою кваліфікацію, ще раз пройтися стежками, які раніше бачив. Надзвичайно змістовно, інформативно, ну, можна відпочити дещо серед природи. Скелі Модру надзвичайно цікаво, велике і маленьке руйне гнездо. Зараз на Карачунах от знаходимося і також надзвичайно цікаво, інформативно. Дуже важливо розуміти, де ти живеш і які етапи історії переживала місцевість, в якій ти мешкаєш, в якій ти ходиш на каву, в якій ти зустрічаєшся з друзями, ходиш на роботу. Тому що без знання цього, ну, я думаю, що ти все-таки не можеш вважатися повноцінним мешканцем. І, власне, покликання наше в тому, щоб познайомити людей з цією буденною місцевістю, повз якої вони ходять, може, там 20 разів на день, але ніколи не замислюються, що там було раніше. І тому для мене це найпростіший спосіб знайомства з містом і найпростіший спосіб інтеграції людини нової, яка приїхала зараз, і для неї Кривий Ріг взагалі чужий, тут немає ніякого контексту, соціального попереднього життя, соціальних зв'язків. І таким чином ми спробуємо познайомити її з містом і так, щоб Кривий Ріг став хоч трошечки рідним.